Ну і зараз ми долучаємо до розмови в нашому ефірі Галину Янченко. Це народна депутатка України. Я вітаю вас, пані Яно. Бажаю здоров'я. Другий день великого інвестиційного форуму в Стамбулі. Ви писали, що цього року Global Economic Impact Forum майже повністю присвячений Україні. На що очікували і чи є вже якісь результати? Насправді так і є. На відміну від інших конференцій або заходів, які зараз відбуваються в світі, які присвячені Україні, специфікою цього інвестиційного форуму, який сьогодні продовжується в Туреччині, власне, його специфіка в тому, що його учасники – це в основному підприємці. Це великі інвестори, які інвестують в своїй країні і розглядають також можливість допомагати Україні. На форумі було представлено порядка 500 інвесторів, 500 бізнесменів з багатьох країн. Звичайно, в основному це Туреччина, але також це були найбільші підприємці з України, з Східної Європи, навіть з Африки і навіть з Сполучених Штатів Америки. Про що ми говорили? Ми говорили про те, що, власне, труднощі, з якими стикнулася Україна, вони можуть для бізнесу стати якоюсь мірою можливостями. Та? Можливостями не лише допомогти країні, а й побудувати новий бізнес. Новий бізнес в Україні, новий бізнес, який буде вирішувати ті проблеми, з якими Україна стикнулася. І на сьогоднішній день, наприклад, у зв'язку із блокуванням України портів і неможливістю вивести той обсяг агросировини, яка у нас накопичилася в Україні, створює цікаві можливості для підприємців. Це можливості по розширенню логістики, будівництву сухих портів, збільшенню, наприклад, потоку вантажівок, які можуть перевозити вантажі з одного боку. З іншого боку, саме цей виклик також штовхає нас як країну на те, щоб нарешті запустити агропереробку в нашій країні, в Україні. Перестати бути сировинним придатком, створювати продукти більшою доданою вартістю. Тому що, знову ж таки, на сьогоднішній день, коли ми не можемо вивести всю цю агросировину в таких кількостях, ми можемо її переробляти і вже менший обсяг переробленої продукцією, але з більшою доданою вартістю експортувати і до країн Європейського Союзу, і до Азії, і до Африки. І теж таким чином фактично створювати робочі місця і забезпечувати світову продовольчу безпеку. Ось, наприклад, про такі речі говорили. Чим теж був класний цей форум? Це тим, що ми могли говорити, оскільки ми говоримо з підприємцями, ми могли говорити конкретними, фактичними, прикладними проектами. Від Національної інвестиційної ради при президенті ми представили 6 проектів по агропереробці. Знайшли, до речі, навіть потенційних інвесторів, які можуть вже навіть зараз приходити в Україну і починати будувати такого плану заводи для переробки, наприклад, української кукурузи в біоетанол, в певні кислоти і добавки харчові. Тому, насправді, дуже був корисний форум. Окремо хочу відзначити такий круглий стіл з найбільшими українськими підприємцями, які розповіли про свій досвід, як вони забезпечували кризове управління, кризовий менеджмент на своїх підприємствах, і як їм вдалося не просто зберегти своє виробництво, не просто зберегти можливість постачати свою продукцію на український ринок, а й також і зберегти експорт і таким чином гарантувати українцям робочі місця. Це були найбільші українські підприємці. Тут можна і Андрія Здесенка згадати, біосфера, яка забезпечує побутову хімію всю Україну, і Борис Шестопалов, який випікає хліб і забезпечує там десертами більшість українських заправок, і інших представників найбільшого українського бізнесу. Це, насправді, теж дуже важливо, і це надихає, тому що коли іноземні інвестори бачать, що українські підприємці, українські інвестори залишаються в країні, вони працюють в Україні, вони зберігають робочі місця, для іноземного бізнесу це сигнал, що, в принципі, вже зараз можна розглядати можливість інвестувати в Україну. Пані Галино, ви зараз говорите про іноземних інвесторів,
інвесторів. Але ж ну в Україні війна, гроші люблять тишу. Крім досвіду, прикладу, так би мовити, українських підприємців, чим ще ви їх заохочуєте? І чи варто нам буму інвестицій чекати після війни? Ми можемо чекати буму інвестицій, якщо створимо належні умови для бізнесу. Адекватна правоохоронна система, адекватна судова система з одного боку, а з іншого боку потрібно теж розуміти, що війна якоюсь мірою ще буде вважатися ризиком для іноземних інвестицій і, в принципі, для українських. Тому зараз ми також ведемо додаткові переговори для того, щоб завести в Україну страхування інвестицій від випадків війни. Тобто це така страховка, яка фактично покриває оці от форс-мажори. Якщо, не дай Бог, з підприємством, яке покривається такою страховкою, щось трапиться, наприклад, прилетить ракета, або знову там прийдуть рашисти і так далі, страхова компанія повністю виплачує збитки такому підприємцю. Це унікальна можливість, і вона, насправді, коли от ми знову ж таки під час форуму озвучували це для присутніх бізнесменів, для них більшість питань і більшість ризиків, пов'язаних з Україною, просто зникало, і вони вже тоді рахували те, що називається, рахували математику. Їм вигідно чи не вигідно? Який ринок збуту, який там доступ до людей, а українці – це дуже освічена нація, це велика кількість інженерів, винахідників. Це теж дуже хороший стимул, і це те, що зацікавлює іноземних інвесторів створювати виробництва саме в Україні. Скажіть, а на післявоєнну перспективу які умови пропонуємо інвесторам? Що про це відомо? Ну, ми теж працюємо над рядом інструментів. Буквально кілька тижнів назад Верховна Рада проголосувала податкові і митні стимули для підприємців, які працюють в індустріальних парках. Нагадаю, що це фактично скасування податку на прибуток на 10 років. Це скасування мита на ввезення імпортного обладнання, яке необхідно для запуску виробництва, і ряд інших інструментів. Ми теж говорили про це на цьому форумі. Інший інструмент, над яким зараз працює український парламент, Верховна Рада, це реформа державно-приватного партнерства. Я особисто вважаю, що ДПП, державно-приватне партнерство, може і має стати одним із ключових інструментів відновлення. Ми будемо ймовірніше за все будувати нові аеропорти або відновлювати аеропорти. Аеропорт – це прибутковий бізнес. Відповідно, його немає сенсу будувати за бюджетні кошти, витрачати бюджетні кошти, якщо можна дати можливість зробити спільний державно-приватний проект і дати можливість підприємцям і заробляти з одного боку, але і покрити ці витрати. Аналогічна історія, наприклад, з вокзалами. Аналогічна історія, наприклад, з певними лікарнями, де можуть надаватися як і умовно безкоштовні послуги для населення, так і послуги, за які потрібно платити, наприклад, там стоматологія, косметологія і так далі. Але знову ж таки, якщо ми залучаємо приватний бізнес і приватні кошти в державно-приватне партнерство, це дуже сильно здешевлює і пришвидшує весь процес поствоєнної відбудови. Ну і крім того, не потрібно забувати, що ми, звичайно, зацікавлені в тому, щоб в Україні будувалися виробництва. Це дуже важливо. Це робочі місця для наших українців. Будуть робочі місця, українці будуть вертатися назад, тому що вони знають, що у них в Україні є житло, у них є їхні друзі, родичі, школи. А якщо є ще і де працювати, є робота, то, звичайно, що наші люди будуть повертатися. І ми наголошували про це на форумі і вчора, і частково сьогодні, про те, що великі підприємства, вони не будуються за один день. До будівництва великих заводів
вірніше, в такому будівництві там іде тривала підготовча робота, розробка проекту, вивчення ринку, вивчення партнерів, в тому числі локальних партнерів, яких можна залучити в Україну. Зазвичай от будівництво такого заводу, там лише підготовча робота може тривати від півроку до року. І тільки після цього, вже після того, як готовий проект, вивчений ринок, вивчена, куди можна експортувати продукцію, після цього починається саме будівництво. Пані Галино, жаль, я змушений вас просто перебити. Чому це важливо і чому ми говорили про це на форумі? Тому що зараз ідеальний час і для українських підприємців знаходити зарубіжних партнерів, і для іноземних партнерів почати цю підготовчу роботу. Через півроку або рік, коли вже будуть, ну, скажімо, коли ми всі сподіваємося, що не буде ризиків війни, не буде бойових дій, вони вже будуть готові до того, щоб прийти і зразу будувати ці заводи, створювати робочі місця. Важливо вже зараз. Ми вас зрозуміли, пані Галино, на жаль, у нас ефірний час завершився вже. Я сподіваюся, ми ще поговоримо з вами далі, в майбутньому. А нагадаю глядачам, це була Галина Янченко, народна депутатка України.